15 лютого, в день виведення військ радянської армії з Республіки Афганістан, учасники тих подій з Мелітопольського району зібралися на мітинг біля стели воїнам-інтернаціоналістам в Костянтинівці, де пригадали про ті воєнні роки та віддали данину пам'яті загиблим побратимам. Участь у заході також взяли районні керівники та народний депутат Євген Балицький. В цей день воїнам-інтернаціоналістам висловлювали вдячність та бажали довгих років життя. Шановні афганці, ви всі чесно залишились вірними своїй присязі. Ви мужньо і героїчно виконували поставлені перед вами завдання. Це найвищі чесноти воїнів, які в усі часи є прикладом для нащадків. В цей пам'ятний день я бажаю кожному з вас міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя і, звичайно ж, мирного неба над головою. Ми вдячні вам, шановні воїни-інтернаціоналісти, за вашу хоробрість, мужність і героїзм. Сьогодні дозвольте вам побажати міцного здоров'я, вам і вашим родинам затишку, добра, миру. Побажати також, щоб наші діти і онуки ніколи не приймали участь у бойових діях. Хочу пожелати вам всім, оставшимся в живих, мирного неба над головою, щастя в ваших сім'ях, удачі і здоров'я в першу чергу. Голова районної організації воїнів-інтернаціоналістів Олександр Матюшко зазначив, що всі його побратими приймають активну участь у житті об'єднання. Я хочу доложить вам, що наша організація Мелітопольського району воїнів-інтернаціоналістів була створена 29 років назад. Через один год і неділю ми будемо відмічати 30-ю годовщину. За это время сделано много. Если говорить, кто принимал активное участие, то все здесь стоящие в первую очередь. З нагоди пам'ятної дати воїни-інтернаціоналісти отримали районні нагороди, а Олександр Матюшко був нагороджений медаллю за розвиток Запорізького краю та грамотою обласної ради. На заході пам'ять про загиблих воїнів-інтернаціоналістів вшанували хвилиною мовчання, а священнослужителі провели панихиду.